Всім доброго дня! Слава Україні! Знаходжуся у себе на господарстві, саме біля курчат бентамочок. Дивіться, ось такі вони в мене вже виросли, бачите? Їм трішки більше 3 місяців. Ось, ну і ось так вони бігають, пригають. Прибрала в них, почистила вчора. У нас, он, бачите, яке на дворі робиться, дощі йдуть. Таке не дуже приємне. Ось, а ці тут в сухості, в теплі сидять. Ну, ось є такі курочки, бачите, 2 окрасів, я так розумію, що це горіхова бентамка, а це я не знаю яка, або навпаки, ну, тобто я не дуже орієнтуюсь. Є трішки менші, є крупнішенькі. О, свариться. Киця пішла, вони сваряться. А півники вийшли 3 окрасів, отакий ситцевий, бачите, з біленьким. Потім чорненький, ну він не чисто чорний, он там півничок ззаді і он там стоїть, он півничок, бачите? В нього на спині є отакі червоненькі пір'їнки. Я думаю, що він ще перелиняє і буде вже тоді остаточний якраз. А курочки ось темнішого такого кольору, бачите? І світлішого, вон там пішла курочка. Це я не знаю, напишіть в коментарях, як називаються. Такі окрас бентамки. Я дивилася, що це горіхова. Може, в неї є різні там підокраси, чи як там правильніше. І ось до такий ось півничок. Один, і ото другий. Ну, чомусь він не такий активний. Так, де той палець? Я не бачив. Оно, оце. Вони якісь менші, чим оці півнички. Тому що тут деякі вже навіть, дивіться, з якими гребінцями півнички. Бачите? А деякі з меншими. То я не знаю, чому так, це один виводок, виводились одночасно. І курочки, ось бачите, є менша, а є більшенька. Ось, ну, якось так. Такі півнички, вже деякі кукурікають, не всі, але частина вже кукурікає. І он до 2 півники, бачите, на передньому плані чорненький, а ззаді трішки не такі, як, ну, не так розвивається швидко. Ну, такі вони цікаві все одно, мені дуже подобаються. Будемо надіятися на те, що буде все добре і будемо розводити. Тут курчата є мої, самий малий виводок, той, що виявився під осінь. Ось вони тут з мамою сидять, їдять, вже привчають до своєї гранули, їм вже більше 3 тижнів. Лампочка для освітлення, лампочка для обігріву і плюс мама для обігріву в них. Тут кохінхін у мене і мішані м'ясо-яєчні курчата з мого господарства. Ось їм тут добре, вони хочуть на вулицю, але на вулицю ніхто їх не випустить. Оце дивіться, який вже активний півень. Бачите, вже геть прямо наче, вже він і на курочок скаче. І співає. Ось тому, що дивіться, як у нас. Бачите, у нас ось отак. У нас іде дощ щодня. І це дає робити нормально. Курчат попереводила тих, що були з цими, жили барвисто-барківську. Вона живе окремо отут. Пропав один півничок з цього виводку. Ось, залишилось 4 півнички. Вон там вони лежать, бачите? Ось, і курочки бігають. Ну, перевела сюди в сухий чистий вольєр, щоб вони не бігали по болоту. Тому що, я так розумію, один півник через це пропав. Це яйця з іншого господарства. І я так розумію, що там імунітет не такий, як у мого господарства. Тому пропав, щось з'їв, може, не то, не знаю. Ну, буду надіятися на те, що буде все добре. Можливо, їх пропоїти, вітаміном потрібно. Тут курочки і півнички з мого господарства, тих, що від кохінхіна і мішаних. Вони вернулися до себе сюди, у цей вольєр, і тут тепер живуть, де вони раніше були. Сюди вони не виходять. Поки це болото, я не хочу, щоб вони тут, ну, не дай Боже, осінь на дворі, дощі йдуть, не дай Боже, підчепили якусь пакость. А пропоювати антибіотиками також не хочеться. Ось я взяла ось шурупик, буду сьогодні прикручувати маточники. Ось, ну, хочу ще цих показати. Тут де австралорпи, кохінхін і 2 різних господарств кури також. Ну, тих, що я виводила квочками. Також вони в цьому вольєрі, бачите, тут де мали бути бентамки. Бентамки поки що там. Ось, нема куди їх поки випустити. Думала випускати вже в двір.
Але так сталося, що дощі йдуть, сиро, грязно, і вони поки що окремо. Тут вони краще і харчуються, тому що у спільному дворі їм там не так багато їжі попадає. Ось, ну і будуть вони тут поки що, хай сидять тут. Тут сухіше, там я плінкою накрила, тут є дах. Ну тут трішки дощ капає, звичайно, що бачите, не вистачило цього металу, щоб накрити ще цей кусочок. Але тут їм непогано, вони себе почувають нормально. Тут такі цікаві є мішані півнички, ці рябенькі цікаві такі, зозулясті є. Щось, якщо все буде добре, то можна вибрати на плем'я. Ось кохінхіни є, ось два півнички. Ходить і одна чи дві курочки кохінхін тут також є. Одна ондоє, я дивлюся. І може ще є, може і одна тут курочка кохінхін, я не пам'ятаю. Ось і мішані отакі, це з іншого господарства. Оці червоні також, це з іншого господарства. Ну і плюс австралорпи. Чорні, ну австралорп, це півник австралорп. Он там півник австралорп, он бігає. Це якийсь бородач з іншого господарства вийшов. Не знаю, що це за півник такий, ну, який є вже, він також в танцях, воно, бачите, також з іншого господарства. От якось так. Ну, так. Кохінхіни почали линяти, зайка вон на вигулі. Зайка, а ну дай я тебе поглажу. Ти хочеш, щоб я тебе погладила, чи ні? Зайка, ти з ким там сваришся через сітку? Зайка, моя ти зайка. А ну, що ти линяєш? Ану, давайте зайку роздивимось. Да, дивіться, що в зайки. У зайки линька. У моєї зайки линька. Текла. Там, дивлюсь, хмара, дощ може буде. Трішки, ладно, водимо в городі. Томати, ось базилік. Бачите, попідв'язували, бо дощики йдуть. Воно все, ну, сонця не було. Це сьогодні так, що сонце трохи вийшло. То хоч якось веселіше, аж на душі. Але подивіться, які важкі хмари ходять, бачите? Дощові. Картоплю викопали. Перчик ось, дивіться, який гарний. В цьому році перець. Подивіться, який здоровенний. Перець супер. Так, ну а тут деякий перець упав від дощу. Я ходжу отак його і підв'язую. Підкладаю, щоб все було добре. Ось. Там деякий вже попідв'язувала. Ну так, нам поїсти вистачить. Подивіться, який я тут нав'язався здоровий. Воно, дивіться, скільки нав'язалося. Супер просто. Кабачки відходять. Квасольку їмо постійно. Так, покажу вам, щоб... Ой, не туди. Ось, да, бачите, така стіна із квасолі. Томати вже відходять. Яблуні, ви дивіться, які ряснющі в цьому році. Це колона видно. Ось картоплю викопали. Бачите, ще грудень не забрали. Ось, дивіться, яка колона видна в цьому році, а та, яка ряснюща. Вон, дивіться, які яблука. А ці, подивіться, на ці пообліплювало. Будемо сок вижимати, вже казала не раз. Ну так, в коробі там редьку посіяли, чи гірчиця, я не пам'ятаю, що це. Якийсь сидерат, коротше, щоб зеленушка була для курчаток. Ось, бачите, воно тут оздоромлюємо, так сказати, ґрунт. Ось, ну, томати тут ці що самосівні. Черіки, ці, що я досаджувала вже. Ось, тут також посіяли, щоб гарненько воно його за цей. Оці бур'янці спеціально ми не виполюємо дуже сильно. Ми їх ціле літо прориваємо і носимо зеленушку нашому господарству. Курочкам, качкам і всім іншим. Да, зайка? Ти моя зайка? А хто це на сонечку тут гріється? Ти моя зайка. Так, давайте цим кинемо трішки. Кокаїнчика. Їдять. Щоб нікому не образливо було. Тому що подумаєте, що я тільки зайку люблю. Ні, я люблю всіх однаково. Просто з зайкою в мене є контакт, бо вона сама пізня кохінхінка в минулому році вивелася. У мене вона з одного яйця, яке я підсипала під квочку, під ту квочку, яка мішаних висижувала. І я підсипала одне яйце, бо треба було додати до
непарної кількості. І воно вивелося, жила разом із мішаними, росла разом з ними. Але так як це кохінхін, вона більш ручна і вона